Сьогодні близько 6 ранку з реактивних систем залпового вогню «Ураган» російські окупанти обстріляли Комишуваху. Місцеві почули щонайменше 3 удари. Пошкоджено близько десятка житлових будинків, приватні обійстя, 2- і 3-поверхівки. Позвонили сусіди, представив сільсовету, сказав, що обстріляний дом, приїхати зафіксувати. Я приїхала із Запоріжжя, 9-часовому, міліція була, обслідували. У селищі залишились самі пенсіонери. Скло від розбитих вікон загальними зусиллями прибрали. Але нікому допомогти їх зашити будматеріалами. Залатали, як змогли, плівкою, кажуть місцеві жінки. Де ваша квартира? Оце якраз. Ну, я спала, почула великий взрив. І зразу почула якийсь запах. Думаю, ой, та, мабуть, дом горить. Схватилася в коридор, стала. Мене почало трясти, тіліпати, Господи, злякалася страшно, не знаю, що робити. Чую вікна, брись, полетіли. Просто у нас такий стрес був, що це можна з ума зійти. Це ж діти в хаті, воно тут полум'я це біля вікна, летить оце все. Не знаємо, куди даже вибігти. Я дітей толкаю, біжіть хоч у під'їзд чи куди бігти із квартири. Ми ж не знаємо, що далі буде, може далі буде обстрілити. Як бабахнуло з усієї сили, страшне, я підхопилася до вікон, бачу, скло полетіло на підлогу, ось тут, оце мої 2 старі вікна. Ви одна живете? Так. Де ваші родичі? Родичі в мене тільки племінниця. Одна єдина тут. Як вас звати? Катерина Пантелеївна. Скільки вам років? 85 було вже. Об 11 ранку артилерійським вогнем ворог обстріляв село Магдалинівка. Від удару руйнувань зазнав приватний житловий будинок, у якому знаходились 2 дітей. Був артилерійський обстріл, і наслідками цього обстрілу було поранено 2 дітей. Одна дитина 2007 року народження, друга 2019-го. На щастя, поранення легкі. Можна сказати, тому що, чому на щастя, тому що снаряд майже влетів в домівку, знесло стіну. Дітей доставлено в дитячу обласну лікарню швидкою допомогою Комишувацькою. Газо та водогін у селищі не ушкоджені. Електропостачання після тимчасового відключення відновили. Наслідки обстрілів зафіксували правоохоронці, повідомив голова громади Юрій Карапетян. Ольга Ларіонова, Суспільне, новини Запоріжжя.